22-річного Ділана Гілі та 35-річного Ендрю Гіла окупанти захопили в полон ще у квітні. Наразі про Гілі є більше інформації. Чоловіка затримали на КПП у Запоріжжі, коли він їхав вивозити українську сім'ю із зони бойових дій. На батьківщині Гілі працював шеф-кухарем, а до України відправився допомагати добровольцям. І хоча він не співпрацював із жодною благодійною організацією та підтримував контакт із Presidium Network. Це неприбуткова британська компанія, яка допомагає людям у кризових ситуаціях. В організації запевняють, що Гілі не мав зв'язку зі Збройними силами, не воював, перебував в Україні винятково як волонтер. До речі, разом з ним у квітні затримали ще одного британського волонтера – Пола Юрі. Про його долю нічого не відомо. Вони допомагали із купівлею та доставкою медикаментів місцевим мешканцям, але також багато займалися евакуацією людей. Вони дивилися в групі у соцмережі, де люди потребували транспорту, щоб виїхати, і їхали туди. Вони гуманітарні працівники, волонтери, а не шпигуни, не мають зв'язку з вояками, тому ставитися до них треба відповідно до міжнародного законодавства. Усю інформацію про Гілі британські благодійники передали в самопроголошену ДНР. Він там зараз перебуває в СІЗО в очікуванні суду. Разом із ним співвітчизник Ендрю Гіл. Про нього відомо значно менше. Родом він із британського Плімута, має 4 дітей. Британця схопили у Миколаївській області. На допиті він розповів окупантам, що приїхав до українського кордону з чеською снайперською гвинтівкою. Там познайомився з людьми, з якими згодом і воював на боці України. Попри кілька опублікованих інтерв'ю із британцями, у фейковій республіці заявили, що і він, і Гілі відмовляються співпрацювати зі слідством. В уряді Великої Британії запевняють, що стежать за ситуацією. Ми засуджуємо експлуатацію в'язнів війни та цивільних задля політичних цілей та звернулися з цим питанням до Росії. Ми підтримуємо постійний контакт з урядом України щодо їхніх справ і цілковито підтримуємо Україну в намаганні їх визволити. Гілу висунули такі ж обвинувачення, як раніше воякам ЗСУ, теж британцям Піннеру та Асліну. Суд над ними відбувся за зачиненими дверима, без свідків і блискавично швидко. Їх засудили до смертної кари, і наймовірніше, що на Гілі та Гіла чекає такий самий вирок. Напередодні Європейський суд із прав людини наказав Росії забезпечити невиконання смертної кари, але Москва заявила, що більше не дослухається до рішень ЄСПЛ. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.